Итак, друзья, мы продолжим играть в основку. Так, продовжуємо косити. Я планую назбирати повні бункер силосу. Фейкова ферма. Зараз маємо забрати з комбайна. У мене ще лишилося 31 година. Хвилина. Ми купа оренди на орендували. Я не знаю, що б я робив без оренди. Оренда трохи тупа, але... Скоро я відключу цей мод орендувати. Вибачайте за лаги. Тобто скоро дискувати треба буде. Робота йде повним ходом. І з цього ячменю, що ми сіємо, має бути ще силосно.
ячмінь на ферму. Ще 28 тисяч хвилин. І оренда пропаде. Повертай. Їдемо в культиватори. Скоро ми будемо займатися щепою. Ну, трачком. Будь ласка, я вас прошу, ставте лайки. Ми маємо набрати повний присіп сили.
Я біля натиснути кнопку нажимаю просто на 3 і він сам їде вперед. Комбайн скоро буде повний. Зараз після того ряда веземо.
Два третя тон 3%. Я забыл сменить экраны. Їдемо, заберемо з-під комбайну.
Ну що, друзі, я думаю, на сьогодні досить. У наступній серії ми маємо докінчити вже це поле. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дуже дякую, що продивились.